Хмельничанин Олександр показує те саме місце, де побачив злодія. У самісінькому центрі Хмельницького, де він мав побачитися з приятелем. Однак Олександр на заплановану зустріч запізнився. Натомість побачив, як у припаркованій іномарці друга коперсається незнайомець. Невідомий вийшов з автомобіля та направився по вулиці Володимирській, в напрямку вулиці Подільської. Я вирішив за невідомим прослідкувати і в телефонному режимі повідомив свого товариша. Коли невідомий помітив те, що я за ним йду, він прискорив свій рух і почав бігти. Ну, якби я його почав доганяти, крикнув: «Тримайте злодія!» Якийсь перехожий з ним стукнувся, і невідомий попав, скажімо, в руки, я його повалив обличчям на землю. Перехожі встигли викликати поліціянтів. Як з'ясували правоохоронці, молодик за допомогою спеціального пристрою вимикав сигналізацію та обчищав іномарки. Автомобільний сканер виглядає як звичайний брелок від сигналізації, не має таку дію. Значить, особа, яка залишає свою машину, ставить автомобіль на сигналізацію, передаючи сигнал з брелка на свій автомобіль. В цей час зловмисник, який знаходиться поряд, включаючи сканер, зчитує частоту, яка передається з брелка на сигналізацію, запам'ятовує її. Зловмисником виявився 32-річний іноземець. Він має посвідку на тимчасове проживання та зареєстрований у Харкові. Під час обшуку у нього вилучили викрадений з Фольксвагена відеореєстратор та сканер для вимикання сигналізації. Скільки ще автомобілів встиг обчистити цей злодій, нині з'ясовують правоохоронці. Сам підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.